Бандера, Шухевич. Вони воювали. Бандера, Шухевич. Вони воювали. Одна мова, одна нація, одна батьківщина. Це. Шановні кияни дорогого міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», «Правий сектор» та всі націоналістичні організації України вітають вас із 106-ю річницею і з днем народження пам'ятника організації українських націоналістів, героя України Степана Бандери. Запрошую вас долучитися до традиційного смолоскипного маршу за національну та соціальну справедливість проти реваншу олігархів. Марш закінчиться урочистим віче на Майдані Незалежності. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Слава!
geçen öne 3-3'ün önünde Yunus'u çeker. 3-3'ün önünde. Bayrağın önüne geçiyor. А бля, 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 бля. Славы вызнання. Гала, мене вгад. Славы вызнання. Державы вызнання. Переможе в Україні. Нам треба пам'ятати про велич наших визвольних змагань. Нам треба пам'ятати про великого...